Чи законно знесли кіоск? 3 роки тому в центрі міста посеред дня прибрали торгову точку, де сумські ветерани продавали власну продукцію з городу. Мовляв, причиною такого зносу стала незаконність розміщення кіоску. Люди ж стверджують, у них на руках усі документи. Продовжить тему Анастасія Комендантова. Кіоск кооперативу «Озеленювач» простоїв на вулиці Набережна річка Стрілки близько 25 років. Зараз же його місце заросло травою. Микола Федорович – один із тих, хто активно наповнював асортимент кіоску. Каже, 3 роки тому неочікувано для всіх його знесли. Група чиновників міськради надала на розгляд міськвиконкому постанову, проєкт постанови, нібито наш кіоск встановлений незаконно і його власник невідомий. Але це неправда. Ми маємо багато документів, які дають нам право працювати на цьому кіоску. До кіоску за мінімальною ціною постачали свою продукцію з грядок десятки ветеранів. Одним із них був Володимир Андрійович. Сьогодні його ділянка у Червоному селі вже трохи поросла бадиллям. Та за звичкою чоловік продовжує щороку засаджувати город. Отут ось висаджені тут то цибуля, то ось розсада помідорів і так далі. А в основному тут картопля. Каже, вирощувати екологічно чисті овочі для кооперативу сумчан було в радість. Тепер же його продукція нікому не потрібна. Для мене найбільша благодать – це працювати на землі. Мені оце взяти оцю горстку землі – це я отримую енергію для свого життя. І от оце саме, мабуть, і не в тому, щоб це отримати якийсь зиск від цього, що я там вирощу. Але так мені досадно буває порою, щоб ця продукція ніколи не пропадала. І таких городників, як Володимир Андрійович, десятки. Прокоментувати ситуацію з чиновників нам не взявся ніхто. Проте СТС триматиме на контролі перебіг подій. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.